За три десятки сумчан увечері прийшли до обласного управління Нацполіції, щоб долучитися до всеукраїнської акції «Загинув за українську мову». Йдеться про Артема Мирошниченка, який помер 6 грудня у лікарні після побиття. Учасники акції вимагали кваліфікувати вбивство Артема Мирошниченка як злочин на ґрунті мовної та національної ворожнечі. Адже побили чоловіка за те, що він говорив українською, говорять учасники пікету. В Бахмуті я був неодноразово, тому що був один час військовим ЗСУ і часто проїжджав, що там з мовою не дуже, скажімо так, дуже погано, це зрозуміло, але вбивати людей за українську мову – це злочин, який не можна оставляти без покарання. Я українка. І мені болить серце вже 6 років за кожного українця, за кожного загиблого і на Майдані, і під Іловайськом, і Дебальцево, і на фронтах. І цей хлопець, він для мене як син, я його буду йому вдячна за те, що він в таких умовах залишається українцем, захищає українські національні інтереси. Я особисто знаю сім'ю загиблого, дуже довгий час товаришую з цією сім'єю. Я більше спілкувалася з його рідним братом, ми навчалися разом. З Артемом ми не були близькі, але я знаю, як багато він робив для України, для наших хлопців, як багато він зробив як волонтер і патріот нашої країни. Окрім того, учасники акції вимагали закрити контрольні пункти в'їзду-виїзду на лінії з тимчасово окупованими територіями Донбасу. Свої вимоги вони передали представнику Нацполіції Сумщини. Нагадаю, що вчора відбулося слухання в Донецькому апеляційному суді. Згідно з ухвалою суду, один із підозрюваних у побитті волонтера Микола Барабаш перебуватиме у Бахмутському СІЗО до 29 січня без права внесення застави. Після закінчення цього терміну запобіжний захід можуть подовжити.